Чому важливе ментальне здоров'я? Ментальне здоров'я є невід'ємною частиною нашого загального благополуччя і якості життя. Воно впливає на нашу здатність розвиватися, досягати своїх цілей, керувати емоціями. Це невід'ємна складова нашого життя. І його важливість не можна недооцінювати, адже це дуже важливий аспект, який потребує уваги та постійного догляду. Основні фактори впливу на стан ментального здоров'я особистості – генетика, стресові ситуації, соціальне середовище, фізичне здоров'я та самооцінка. Якщо піклуватись про ментальне здоров'я, то можна підвищити продуктивність у роботі, навчанні, контролювати свій фізичний та емоційний стан, покращити відносини з людьми. Важливо пам'ятати, чим раніше людина отримає кваліфіковану допомогу, то більшу є ймовірність того, що вона зможе впоратися з різними життєвими ситуаціями. Свідоме ставлення до ментального здоров'я допомагає кожному краще розуміти себе та впевнено йти до досягнення своєї мети. Важливо пам'ятати, що ментальне здоров'я можна тренувати і розвивати, так само, як і фізичну форму. Отже, покращення ментального здоров'я – це постійний процес, до якого необхідно приділяти увагу і дбати щоденно.